У рамках проведення заходів кулінарної спадщини «Смак українських Карпат» понад 15 представників Карпатського регіону із 4 областей України запропонували івано-франківцям та гостям міста натуральну екологічну продукцію, а також приготували рекордну кількість автентичних страв. Свято для шлунка. У центрі Івано-Франківська влаштували дегустацію стародавніх гуцульських страв. Зокрема, цікавою у приготуванні видалась фасоля з ребрами. Кажуть, цьому рецепту 500 років. Це є наша прадавня українська страва. Її готували в нас на весіллях. Це ще було дуже-дуже давно. Тут головні інгредієнти – це є ребра з домашньої свині, яку у нас на Гуцульщині вирощують, і домашня квасоля, яку садять і вирощують в нас на городі. Так само наприкінець ми будемо засмажувати, це буде сало, так само свиней, які ми вирощуємо вдома. У той же час варили рекордний борщ – аж 280 літрів. Ми минулого року на свято хліба готували на бастіоні також цей гуцульський борщ, і ми мали там своє досягнення 240 літрів. Протягом певного періоду була досить здоровенна черга, і ми фактично задовольнили всі смаки. Зараз пропонуємо перевершити той рекорд, а досягнути трошки більшої кількості, бо місто – це є місто, і в день міста треба задовольнити всі смаки і всі потреби. Рецепт борщу також древній. Рецепт уточняли, ми рецепт співставляли, рецепт є в книжках і плюс у старших людей питали. Карпатські страви набирають популярності і за кордоном. Зокрема, зараз в рамках швейцарсько-українського проекту просувають наші автентичні страви на іноземному ринку. Це продаж продуктів під одним брендом, це створення меню у ресторанах, карпатського меню. Тобто це надання належної позиції на ринку тим продуктам з Карпатського краю, які відповідають певним критеріям щодо походження, щодо якості і щодо смаку. Автентичні страви люди куштували з захопленням. Карпатська кулінарія вкотре підтвердила, що вона гідна називатися найкращою. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко. Новини телеканал «Раї».